більше лише серця стук. Вівторок знову будильник задзвонив, і знов мене гадюка розбудив. А хай би в нього стрілки поламались, щоб із людей вони так не щучали. Коли субота, не хочу на роботу, коли неділя, сусіда свободиля, а вихідний улюблений для мене день, коли будильник не співав своїх пісень. І так проходить середа і четвер, будильник знову дзень-дзелей, мені поспати знову не дає, все грає, грає, що ж таке? І от я цілий тиждень працювала, нарешті п'ятниця уже настала, нарешті вже прийшов той тижня день, коли будильник не співається вселей, коли субота, не хочу на роботу, коли неділя, сусіда свободиля, а вихідний улюблений для мене день, коли будильник не співав своїх пісень. Коли субота, не хочу на роботу, коли неділя, сусіда свободиля, а вихідний ура, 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 і ось такий свого будильника діла. Дякуємо. Ну, і на завершення я хочу подякувати усім, хто організував сьогоднішнє свято. І, звичайно, подякувати усім, хто долучився до цього. Особливо своїм друзям, своїм колегам на сцені. Це, звичайно, гітара Успаленко Ілля. Ваші оплески. Та щось трошки пряників. У вас гітара, керівник нашого колективу, автор майже всіх пісень і музики. Ну, ми всі долучаємося. Віталій Пономаренко. Наш, як казала Оля, завжди барабани, вони самі головні на сцені, в гуртах. Славко Каратнюк! Ну, немає нашої клавішниці Жені Алєксєєвої, але давайте її теж поаплодуємо, що її немає, на жаль, з нами сьогодні не змогла.